Шановні колеги, шановні українці, Юрій Дерев'янко, партія «Воля». Ми створили унікальний інструмент, який запрацював. Тому нам важливо всім народним депутатам і всій країні не дати можливість цей інструмент зруйнувати. Це перше. Друге. НАЗК працює незадовільно. Керівник НАЗК працює незадовільно і своєю роботою дискредитує всю цю важливу і хорошу ідею, яку ми започаткували. Тому наше завдання – перше – зберегти незалежність НАЗК. Друге – дообрати п'ятого члена НАЗК, якого ніхто не обрав до цього часу. Третє – припинити саботаж, в тому числі урядовий, тому що Держспецзв'язку належить саме уряду, і саме від уряду залежить ця інституція. Четверте – зробити все необхідне для того, щоб вдосконалити законодавство, і в тому числі пані Наталія нічого не зробила в цій частині і не запропонувала Верховній Раді нічого не зробити. Тому нам треба відправити у відставку голову, або в нас має піти у відставку, і дати можливість переобрати серед членів НАЗК іншого керівника і доукомплектувати НАЗК, щоб був незалежний справді орган. Дякую вам за увагу. Thank you.